Коротко хочу доповісти про стан справ і відповісти на запитання, які поставлені під анонсом під прямий ефір. З приводу водопостачання нашого міста, водопостачання надається цілодобово, деякі регламентні роботи проводяться, ми усуваємо пориви. Дякую працівникам комунального підприємства «ОДГЕО» за вчасну реакцію на усунення поривів як по водопостачанню, так і по водовідведенню. Ситуація, звичайно, складна, скажімо так, з енергопостачанням в країні, ми то все розуміємо. Ну і сьогодні традиційно для нас складна ситуація з оплатою електричної енергії по водопостачанню, тому що тариф по водопостачанню значно виріс. Скажімо так, сьогодні він вже складає більше 9 гривень для комунальних підприємств, в тому числі для ОДГЕО. В тарифі у нас закладено в два рази менше тариф на електропостачання. Але ми працюємо над цим питанням. Сподіваємося, що ринок електроенергії стабілізується і ціни підуть донизу, тому ситуація така складна, але ми працюємо. З приводу теплопостачання активно займаємося підготовкою до опалювального сезону, в тому числі підключенням альтернативних джерел живлення до котелень. На цій сесії міської ради, яка відбудеться на наступному тижні, ми плануємо прийняти програму забезпечення паливом для альтернативної подачі. Звичайно, ми прорахували, що в разі відключення електроенергії об'єкти критичної інфраструктури дуже значно будуть у нас споживати дизельне пальне, але ми хочемо зробити запас дизельного пального, заходити в зиму вже з яким запасом, щоб у нас не було перебоїв, не дай Боже, з теплопостачанням та з водопостачанням відповідно. З приводу роботи комунального підприємства «Комунальник» займаємося усуненням аварійної ямковості, вивезенням сміття. Було спектр запитань з приводу асфальтування та усунення аварійної ямковості. Хочу доповісти, що зараз бригада СКП «Комунальник» працює на вулиці Тараса Шевченка та вулиці Богдана Хмельницького. Праву сторону ми вже пройшли, хлопці будуть повертатися ліву сторону. Обов'язково вулиця Кармелюка від приїзду і до повороту на Холоднянське обов'язково буде включена у нас в план ремонту аварійної ямковості, обов'язково буде зроблено до зими, тому це питання під контролем. З приводу нанесення дорожньої розмітки по вулиці Тараса Шевченка, також доповідаю, що спочатку ми усунемо аварійну ямковість, потім нанесемо дорожню розмітку, зокрема пішохідні переходи, тому що по ямам якось недоцільно, я думаю, наносити дорожню розмітку. Традиційне запитання з приводу ремонту вулиці Івана Франка. Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію, була домовленість, так як ми говорили, що буде співфінансування обласного бюджету і міського бюджету. На минулій сесії міської ради ми виділили половину суми, скажімо так, 2 600 000 гривень на проведення ремонту. Чекаємо відповідних кроків від обласної ради. На сьогодні, буквально протягом або завтра, або в понеділок, крайній термін буде оголошено конкурсні торги, тобто тендер на проведення робіт. Ну і будемо чекати переможця тендера і відповідно укладення договору на ремонт вулиці Івана Франка, зокрема асфальтного покриття та тротуару по вулиці Івана Франка від вулиці Ржевської до вулиці до самого в'їзду в комбінат Дніпро. З приводу вулиці Захисників України хочу сказати, що в цьому році ми обов'язково у нас заплановані лежачі поліцейські по вулиці Захисників України. Ми обов'язково в цьому році їх проведемо. З приводу містка, місток будемо ремонтувати, розширяти, тому що там не так просто його зробити, не просто заасфальтувати той проїзд, тому що там дійсно і візочок дитячий не проїздить. В наступному році заплануємо ремонт самого містка по вулиці Захисників України. Було запитання з приводу гармати, перехрестя вулиці Соборної та вулиці Перемоги. Так, дійсно, ми бачимо, що вулиця постійно, перехрестя саме просідає, постійно там утворюється ямковість. Тому ми в цьому році запланували, перш за все, виготовити проєктно-кошторисну документацію. Вже проведені геодезичні роботи. Зараз виготовляється проєктно-кошторисна документація. Всі відповідні служби працюють. Після виготовлення проєкту вже більш детально зможу доповісти, тому що я не інженерний працівник, не можу доповісти. Зараз проєктанти попрацюють. І в разі виготовлення проєкту будемо планувати взагалі або реконструкцію цього перехрестя, тому що двічі на рік ми його ремонтуємо, викидаємо кошти з бюджету, тому плануємо реконструювати це перехрестя, але відповідно до рішень проєктантів, які будуть. По
аварійні ямковості і по асфальтуванню спектр запитання пройшов. Наступне запитання було вивезення гілля на розі провулку та вулиці Нахімова. Обов'язково зробимо, заплануємо, повідомимо СКП комунальник, я думаю, найближчим часом то все буде зроблено. Вулиця, дерева парку РПЗ аварійні, не готовий відповісти на дане запитання. Поставимо завдання в управлінні житлово-комунального господарства і обов'язково обстежимо сухостійні дерева в парку на радіоприладному заводі. Вулиця Берегова, не готовий відповісти, знаю, що це мікрорайон Мала Яблунівка, тому проїдемо, об'їдемо, обстежимо, що там за ситуація і якщо треба, то обов'язково зробимо відповідні роботи. Запитання з приводу готелю «Сміла». Так, готель «Сміла» знаходиться в приватній власності, тому чекаємо відповідних робіт або реконструкції від приватного власника, але ми розуміємо, що сьогодні не кожен має бажання і змогу вкладати гроші в воєнний стан для реконструкції того чи іншого закладу. З приводу роботи м'ясного павільйону, так, дійсно у нас був зафіксований карантин, скажімо так, свинячий грип на території міста в одному із закладів, тому були прийняті карантинні міри, відповідними службами було прийнято протокольне рішення закрити м'ясний павільйон на 40 днів. Тому вже найближчим часом там 40 днів ці вийдуть, і через 40 днів, відповідно від тої дати, це вже більше місяця пройшло, я думаю, відкриється м'ясний павільйон і запрацює все, як і працювало. Ганебна ситуація, ну, напевно, Сміла вже прославилася на початку місяця на всю країну, не тільки на країну, з приводу побиття військового, ну, я рахую, що це ганебний вчинок, який був вчинений людиною по побиттю ветерана військового. Те, що розмови, що я щось не коментую, ми дійсно, ця ситуація була на контролі, ми збиралися і депутатським корпусом, всі могли побачити це в засобах масової інформації, запрошували начальника поліції до нас на розмову і громадських активістів, які були в нас в міській раді. Я просто, перебуваючи в відрядженні службовому в Литві, не зміг бути присутнім на даній зустрічі, але мої заступники, секретар міської ради, займалися цією ситуацією. Я дякую сьогодні правоохоронному сектору, зокрема і поліції, і прокуратурі, що затримано, скажімо так, цю людину, яка побила ганебно ветерана на очах у смілян. І сьогодні прийняті запобіжні заходи з приводу його затримання, утримання. Тому сподіваємося на слідство і на суд, що до нього будуть прийняті відповідні міри і він понесе відповідне покарання. З приводу Литви, дійсно перебував в службовому відрядженні в Литві, в нашому місті Побратим Йонова. Щороку, скажімо так, вони нас запрошують, і в цьому році не виключення, ми поїхали в службове відрядження. Запитання, що привіз з Литви, ну, не можу сказати, гарний настрій привіз, напевно, багато ще чого привіз, а в тому числі для громади, якщо ви слідкуєте за сторінкою, вже приїхав сміттєвоз, нам наше місто Побратим подарувало сміттєвоза, тому сміттєвоз вже знаходиться на комунальному підприємстві «Комунальник», абсолютно безкоштовно він був переданий громадою міста Йонова для громади «Сміли». Сміттєвоз знаходиться, зараз проходить технічне обслуговування і буде випущений на рейс, скажімо так, ринкова вартість цього сміттєвозу складає приблизно 60-70 тисяч євро. Тому я щиро дякую литовському народу і нашому місту Побратиму за те, що вони допомагають нам традиційно. Неодноразово вони допомагали поповненням коштів на благодійний рахунок для закупівлі обладнання відповідного для Збройних сил України. Нагадаю, що в минулому, позаминулому році в загальному вони нам перерахували 60 тисяч євро. Тому сподіваюся і надіюся, і в нас є домовленість, що в цьому наступному році вони будуть допомагати, відповідні ці кошти будуть витрачені на Збройні сили України. У нас завтра, післязавтра проходить День довкілля, тому всіх запрошую долучитися до прибирання нашого прекрасного, чистенького міста. І всім дякую за те, що ми живемо, ми в мирному місті. Звичайно, традиційно дякую Збройним силам України, силам оборони нашої країни. Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати. Наша робота в тилу є незмінна, тому дякую всім традиційно. Слава Україні!